Всім привіт, покажу зараз Фео. Ось така коробочка настільки збереглася. Фео новесенький в нас. Захисний. Так. Це упаковка, на ній надписі немає, не бачу. От. Тубус захисний і тут паспорт рідний Фео. Домовка. Зараз покажу і Фео, і паспорт. Ось так називається. Фео 67Б. І покрили лаком, бачите, там де надпис, щоб воно не осипалося, так деякі навіть покривали, але не всі. От зі всіх сторін покажу. Прозора, щоб все видно всередині було, і лаком покрили прям надпис, щоб не осипалось. Розумно, розумно, далекоглядно. От всередині дуже насичено червоний колір, ось такий. Це свідчить про те, що немає розгерметизації. О, супер, все ідеально, ось так виглядає всередині, ось такий насичено червоний. От ніжки, ось такі, от. Тепер паспорт зі всіх сторін. Це рідний паспорт, так, а серійний номер, де написаний, я не знайшов. Немає на Фео написано ніби. Немає, не написано, бо я не бачу. Ну я показав зі всіх сторін, в принципі. Так, от в цій коробці був цей паспорт. Номер 291 написано. Сьогодні от паспорт. Покажу зі всіх сторін. От. Все, всім до нових зустрічей.